Півел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва. Друзі, вітаю! 21 червня, слава Україні! І так, друзі, побіжав я все міняти, так як потрібно міняти. Вчора я зняв відео, розповідав трошки про якість обльоту і тому подібне. І знайшлись деякі люди, котрі, скажімо так, не залишилися довольні нашими матками і висказали своє мнення. Таких людей буду відвертий, всього було двоє із тої кількості переглядів. І якщо буду відвертим, вони писали всі на Viber. В коментарях то прочитати не зможуть, так як нема. Хоча один казав, що напишуть. Можете почитати. К чому веду? Ті люди, котрі, скажімо так, залишились довольні в нас на пасіці, в нашому матеріалу, їх на порядок було більше. І вони писали як в коментарях, так, звісно, що і на Viber відзванювалися, писали стосовно якості наших маток. І к чому веду, друзі? Побіжав все міняти. Друзі, сама велика помилка в житті, коли починаєте підстраюватися під людей. Я в своєму житті ніколи так не робив, і за того я і такий, який я є. Трошки незвичний, трошки дурнуватий, бо деколи моя впертість приводить до шкоди мені. І розумів, що якби я десь подлізав, десь прогнувся, десь вибачився, може би мені і краще жилось, але я так не вмію, і краще мені буде важко, але я буду, скажімо так, на душі мати спокій, ніжели мені буде легше, але я буду себе гнидою почувати. І к чому веду, друзі? Порадили мені люди займатися краще селекцією, бо він не залишився доволен. І все. Так чому веду? Міняти ми на своєму бджільництві будемо кожен рік. Кожну хвилину, кожного дня, кожного місяця, кожен рік і все своє життя щось будемо міняти, вдосконалювати. На тому будемо робити так, як ми то розуміємо. Ні, так, якби нам радити. Ні, так ми не будемо робити. Так, як, друзі, за ці 15 років практики, якою ми займаємося, звісно, що є хто недоволен. Звісно, є, друзі. Ну, якби я тим парився, то я би марно тратив час. Ми ведемо доволі таку нормальну статистику, згідно своїх купців. У нас є енна кількість купців, котра перевищує, скажімо так, не буду я називати, бо у когось і так херово, коли наші ролики дивляться, а так ще й уші будуть боліти. Є определенна кількість людей. І спустя рік, після сезону, ми проводимо аналітику. От є люди, котрі в нашій базі, і є люди, котрі цього року купляли в нас маток. Якщо цей відсоток перевищує 80% тих людей із нашої клієнтської бази, і додаються нові клієнти, о чому це може свідчити? О тому, що люди, що постійні клієнти, працюють з нами. Звісно, що хтось по якійсь причині цього року, наприклад, пропустить. Навіть банальні причини можуть бути, що дійсно людина вирішила спробувати в другому місці. Коли прийде другий рік, він знову перезванює і починає розповідати, що от брав від вас, а тут я вирішив спробувати у когось там, і більше не хочу пробувати, знову до вас вернувся. Так що і такі бувають. Якщо пам'ятаєте, пару років назад теж була подобна ситуація, теж там комусь щось не подобалося. Людина мені, ми як з ним домовилися, я йому продав, скажімо так, прошлого року, цього року він в середині літа мені перезвонив і розповідає, що йому щось там не подобається. Так ми договорилися, кажу, висилай мені назад всі матки,
спустя рік подивимося на них. Цей ролик є на каналі, розпаковували ми там посилки і дивились на ці матки. Друзі, одна матка вроді би доїхала, здохла, одна, ну коротше, прислала людина мусор якийсь через рік і хотів пред'являти претензії. І таке буває. Так що, друзі, не бачу сенсу паритися по такому поводу. Дивіться, якщо звернути увагу, у нас всі стоять на двох корпусах або на одному магазинному. А тут один стоїть без всього. Якщо бити таким, скажімо так, теж необдумчивим хлопцем і подивитися там ревізію, там можна зрозуміти зовсім херову ситуацію. Ну, вона буде ситуація херова на перший погляд, якщо у вас нема опиту і ви не знаєте, що там дивитися. Суть цього, суть проблеми цього вуля заключалась в тому, що по якійсь причині там пропала матка. Або в той період, коли ми забирали нуклеусні рамки, і ми її самі забрали в нуклеус, і, коротше, ця сім'я довго була без матки, вона вивезти собі не могла в другому корпусі, так як там у нас були безрозплодні рамки, так як розплод вийшов за рахунок того, що через Гнемановську вони були в магазинах. А в магазинах ми постійно забирали розплід для нуклеусів. І цей ми момент провтикали, і коли робили ревізію, обнаружили, що там нема матки. Ну, що нам робити? Ми прийшли, принесли матку, поклали і залишили. Спустя період, коли її мали прийняти, ми подивилися, там вже почала сіяти трутовка. Матку в той період я не знайшов, і бажання не було в мене шукати її, чи вона там є, чи не є. Я вирішив так, дати їм ще тиждень часу, потім прийти подивитися, якщо сіє, якщо є, є. Нема, все, просто тупо пчол розтрясую по вулику, по городу, цей корпус беру, ставлю на любу другу сім'ю, вони тут розплод дочистять, ну, коротше, що вже зроблять, то зроблю, все, рамки почистять, буду далі працювати. Як єдиницю забуваю. Проходить якийсь певний час, я роблю ревізію, тот трутовий розплод вже починають печатати, де ще не запечатаний, знаходжу матку і знаходжу вже місця, де вона почала сіяти. Якась людина при покупці матки може допустити отакий же точно косяк. І все, він під ними панику купив трутову матку. Купив трутову матку. Все, я купив трутову матку, блядь, трутову матку я купив, все. Ну, а чого я маю паритися? Зовсім не парюся по такому поводу. Розумієте? Бо навіть і шукати причину не хочу. У когось вулику за 1000 кілометрів. Зовсім мені по барабану. Що у нього там? Просто коли людина дзвонить і просить, о, вишли мені заміну, бо у тебе трутова матка. Звісно, ми деколи висилаємо, деколи відмовляємося. Бувають різні причини. Можемо і вислати. Ну, саме обідне в тому, що ти людині говориш, дочекайся, подивись, проаналізуй, зроби висновки, потім приймай рішення. Так людина вперто на собі рве рубашки і говорить, що так. Ти йому висилаєш, а у нього та ж сама ситуація. Ту матку опять вбивають, опять там щось відбувається, опять ці трутовки, нічого не зміняється і все. І все залишається на своєму місці. Ти в очах клієнта херовий клієнт. Як не мав користі з бджолярства, так і немає. І все. Так що, друзі, бувають випадки і такі, що, ну, наприклад, якщо брати подобну ситуацію, бувають люди, що їм скажеш, дочекайтеся, подивіться і тому подібне. Вони все ж таки прислуховуються к методу, к парадам. Проходить час, і вони, ну, перезванюють і кажуть, да, дійсно, то була трутовка, но матка почала сіяти, і вже все нормально. Ну, в такому випадку, от як зараз у мене, друзі, тут не можна так залишати. Бо це користі теж не принесете. Матка там є, вона почала сіяти, її почали годувати, вона почала сіяти. Ну, трутовки потрошки продовжають сіяти. Цю ситуацію таку не можна так залишати, бо тут не буде ні якісного розплоду, яка б там матка не була. Там не буде нічого якісного. Там зараз 9 рамок, але вони, скажімо так, там лишні рамки. За рахунок неплотної обсідки і дуже старої бджоли, так як ми знаємо, що бджолина сім'я отрутуває
після, грубо говоря, місяця тоді, як не є матки. Це значить, ті бджоли вже ну, доволі старі. І зараз вже є печатний розплід цієї трутовки. Це ще плюс днів, там, нехай буде 15. І в ітогі, там, грубо говоря, до 50 днів там нема матки. Бо давно вона там пропала. Нехай буде 40. Я к чому веду? Там старі бджоли, і вони не мають сили вигодувати той розплід, котрий зараз вона сіє. І ну, оця ситуація, вона не буде добра. Ну і прийняте рішення, і враджу тим, хто теж хоче справити якусь ситуацію в таких випадках, я цю буду сім'ю поціляти просто бджолою. Я, у мене вже виховательки давно переросли свій об'єм, там давно потрібно стрясувати рамки, щоб вони, ну, то просто невозможно працювати. Третій корпус мені нема в наявності третіх магазинних корпусів, щоб наставити на вуліки, а вони вже давно переросли свій об'єм, і ну, їх там не потрібно. Тут навіть незручно працювати, коли там лічна бджола. Я буду її стрясувати, так я кожен року роблю, і приносити сюди. І оце одна із сімей, котру я буду підсіляти, так як їм потрібна бджола, котра зможе з тою маткою побудувати собі нову сім'ю. Прошлого року ми робили подобний експеримент. Ми спочатку брали бджолу трясля, потім приносили сюди, мочили її, ставили на люток. Друзі ставили на люток доску і висипали мокрих бджол на люток, щоб вони заходили через люток. Того року ми пробували декотрі сім'ї, що у мене люток відкритий, декотрі сім'ї матки заключати в кліточку, а потім ми вирішили так вже не робити, так як це кусок роботи, котрий ну, зовсім нам не хочеться робити. Ми почали просто висипати і спустя 3 дні дивитися, чи вбили, чи не вбили матку. В такому випадку у нас не вбили ні одну матку і нам такий метод сподобався краще. Що у нас виходить? Матка є. Є дуже старі бджоли, котрі не в силі вигодувати повноцінно той розплід, котрий матка буде сіяти. В ітогі, що ми будемо бачити на картині? Пьострий розплод, неякісний розплод, це ще може привести к заболіванню розплоду і тому подібне. Висипаючи молодих бджіл сюди, вони тут всі припрашуються, швидко чистять ту срань, яка у них є зараз на рамках, приймають матку, починають працювати. Все. Є проблеми, є шляхи вирішення. Ну, для декотрих бджолярів є проблема, і вони питаються вирішувати її за рахунок інших. Знаємо, що у нас, от, наприклад, ну, наведу приклад. Займаємося обробкою бджіл вже третій-четвертий рік полосками компанії BVL, Apivaro, Apiflu і ще якісь. Кстати, з'явились треті, вже 3 дні у мене стоять в машині, не мав часу вам ніяк зняти ролик. Не третій, а четвертий – це еко-полоски. Чому веду? А є люди, котрі поставили бджоли, їх згризли і все, і вони недовольні, і бджоли у них здохли. Я тут при чому? Бо ти сказав, що то працює. Друзі, так я не тільки сказав, що то працює, я також і продемонстрував, як то потрібно обробляти. Я вам показую, що якщо ви хочете якісної зимівлі, обробляти починати потрібно з 1 августа, для того, щоб рождалась молода здорова бджола, а не тільки збити бджолу, кліща з бджоли. І оце я деколи не розумів, коли такі люди потім перекладають свої проблеми на плечі інших. Ну так, люди все-таки були і будуть, і тут нічого не поробиш. Ну так, як є, так є. Все, друзі. Так що, сказав, що хотів. А ви пишіть в коментарях, хто що думає по цьому поводу. На все, буду завершувати. Слава Україні!